Хвацькому територіальному центрі комплектації прокоментували свої рейди у спортзали та туркомплекси і заявили, що вручають повістки законно у рамках мобілізаційних заходів. На їхню думку, чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованим і у порівнянні з військовослужбовцями ЗСУ, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога. І також стало відомо, що представники ТЦК сьогодні відвідали оздоровчо-рекреаційний комплекс «Косино». Зі слів очевидців, вручення повісток відбувалося просто у сауні. Наскільки ефективним є метод роздачі представниками ТЦК повісток в спортзалах? Як можна загалом покращити процес мобілізації, говорить командир 3-го батальйону бригади наступу Рубіжно-Гвардії Петро Козик. Для того, щоб трошечки ситуацію так би розворушити, можливо, да, можливо, хороша акція і так далі. Але якщо дивимося на кінцевий результат, а кінцевий результат це мають бути вмотивовані воїни, підготовлені, то ну, такі заходи, вони ну, трошки недоречні. Я, може, скажу непопулярні слова, розумієте? Підходити треба комплексно і глобально. Перше – це з інформування, друге – пошуку по спеціальностям людей. Тому що ті люди, які, можливо, бояться там іти штурмовиками, в них немає інформації, що можна бути оператором, водієм, навідником, механіком, поваром, врешті-решт і так далі. Тобто в армії можна себе знайти. Це перше. Недостатнє інформування. Друге, оця частина населення, яка ухиляється, вони є залякані. Тобто їм треба пояснити, що ніхто вас не збирається там вбивати, а ви вийдете переможцями. І третє, це вже глобальна проблема, я казав про це, розумієте, у нас почесний, святий обов'язок захисту своєї країни, своєї батьківщини, підмінився процесом залякування і майже репресивного набору для захисту. Мені в батальйоні потрібні вмотивовані воїни, які не бояться, які витримували, повірте, ну там не буду хвалитися, але ми витримували там, де мало хто міг би вижити, витримати.